Хотів бути артилеристом. Це моя була велика мрія. Ми тримали оборону міста Харкова та стримували наступ на Слов'янськ зі сторони населеного пункту Ізюм. Це наша загальна нагорода. Та завдяки моїм побратимам, які були разом зі мною. Першого дня повномасштабного вторгнення мій підрозділ в складі 40-ї окремої артилерійської бригади перебували в Харківській області. Ми тримали оборону міста Харкова та стримували наступ на Слов'янськ зі сторони населеного пункту Ізюм. Це перша моя державна нагорода, орден, це був орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, який я отримав за стримання наступу на Ізюмському напрямку. Друга моя нагорода – це орден Богдана Хмельницького 2-го ступеня, який я отримав, ось він, даний орден, який я отримав під час приймання участі в деблокаді Харкова. І золота зірка – це вже. Я вам скажу, мені скинули указ президента України про вручення золота зірка. Я зразу не повірив. Відразу казав, куди. Так як мене вітав командир бригади, він сказав, це за збережене життя особового складу. Тобто, я думаю, це саме головне. Це навіть не моя. Я не можу сказати, що це моя особиста заслуга. Це нагорода, більш, я вам скажу, це наша загальна нагорода, напевно, та завдяки моїм побратимам, які були разом зі мною. Це мій особовий склад, який, можна сказати, довірив мені своє життя, а я довірив їм своє життя. Ще пліч-опліч постійно були зі мною і... Я вам скажу, це були такі хлопці, вони є ці хлопці, вони це фантастичні. Не повірити, мріяв стати військовим. Мріяв ще з дитинства, мріяв стати військовим, хотів бути артилеристом. Це моя була велика мрія. Потім так склалось, що служба, військова служба була не така, вона перспективна. Батьки не дали дозвіл на мій вступ до академії львівської. Ну і я пішов, як в селі ріс, то вже в аграрному спектрі пішов навчатися. Але випала така як доля. Розпочалося то, і в 15-му році мене призвали на військову службу. І після цього я попав вже в бойову частину. 56-ту окрему мотострілкову бригаду місто Маріуполь. Мені тоді було 21 рік. 21 рік мені було. І знову ж я попав в бойову часть, і мене по моїй цивільній спеціальності мене поставили спочатку механіком з водозабезпечення ремонтувати техніку. Потім я там недовго побув на цій посаді. У мене були права, я став водієм-заправником в артилерійському дивізіоні. Мені це не подобалось, я рвався в вогневий підрозділ. Підійшов до командира дивізіона, кажу, не хочу воювати. І пішов потім номером обслуги, мене перевели в артилерійську батарею вогневу. І так я був номером обслуги і вже при звільненні в запас. Демобілізація була. Я вже був командиром гармат. Це був 2015-2016 рік, служба за мобілізацією. Потім я звільнився. Певний час я шукав себе, шукав роботу, тому що тоді вже була сім'я. Не міг я себе знайти в цивільному житті. І знову я повернувся в Збройні Сили.
Добрий вечір, ми з України. Нас піднімають по тривозі. Масштабні навчання, всі їхали на навчання. Ну, ми почали ці збори. Перше, що мене насторожило, що це перший раз, коли ми йдемо на навчання з повним БК. Ми їхали в напрямку Чугуєва, це ми виїхали з ППД, спеціальне місце дислокації. І в нас поламалась машина, ми стали колоною іменної батареї. Ну і ремонтували, і їхав проїжджий мужик, ще мені незнайомий, стає біля нас, там прощає яблуко. І він до нас говорить: що ви, хлопці, на війну їдете? Кажу: та ні, кажу, яка війна? Кажу, що навчання, яка війна. І він достає з кармана маленьку біблію, синеньку книжечку, каже: на, синок, це збереже тобі життя і твоїм побратимам. Це було, ми приїхали в Чугуїв 23 лютого. Розбили платочний городок, розклали, все, виставили наряд. Ну і тут нарада. Командир дивізіона приходить, каже: завтра будуть певні демонстраційні дії з боку Російської Федерації. Ми повинні будемо зреагувати на них. Ну, ви не переживайте, все буде добре. А дивлюся, а в нього в очах страх. І я вже розумію, що щось не те, що не все буде добре. В чотири ранку будять мене хлопці, кажуть: Іванич, вставайте, почалась війна. Я на телефон дивлюсь, 4 ранку, кажу: хлопці, яка війна? Кажу: ляйте спати. І я далі розвернувся, і тут прилітає ракета по частині 92-ї бригади. І тоді я вже починаю розуміти, що почалась війна. Перших півгодини хаос, просто хаос. Ми розташовувались між військовою частиною і їхнім арсеналом. Тут там ракети прилітають, там авіація криє ці арсенали. Просто паніка в деяких людей, в кожного своя психіка. І стояли ми сутки. Сутки така, просто зайняли вогневу позицію вдоль посадки і стояли. Ні команди, не стрілять, нічого. Я виходжу на командування, кажу, які подальші дії. Стійте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Тут у нас приїжджають заправлять. Все, ми заправляємося. Тут бензовоз виїжджає. Потім, ми чуємо, десь очереді автоматні вже йдуть автоматні очереді. Вони нас заправили, все, вони уїхали назад. Дивлюся, цей бензовоз назад летить, вже там простріляна бочка. Каже: тікайте, каже, тут вже, каже, там вже блокпост стоїть. Це вже росіяни, вже кацапи, орки, почали наступати. Ми стояли за Роганю, а вони вже в Рогані виставили свій блокпост. На командування виходжу наше. Кажу: так і так, стрілецький бій, тут вже відходу назад немає. Він каже: ну тут теж хаос був перші дні. Він каже: ти що ще там стоїш? Я кажу: да. Каже: я жду, чекаю команди. Він каже: все, давай, каже, карта є, каже, туди виходь. Все, давай ми збиратися туди. Виїжджали теж такими путями. Через кладбище, за коулками, через посадки. Ось такий перший день повномасштабного вторгнення був для мене. Це відео було, знову ж таки, Харківська область, це був на напрямку Ізюма. Це наглядно там показується, як вся робота артилерії номерових слуг, це заряджання самої гармати, як воно проходить, наведення. Ну і сам постріл. На Ізюмському напрямку ми пробули 2 місяці. Вже лінія фронту, можна було сказати, вона стала, вирівнялась. Було вже зрозуміло, де ворог, де наші війська. І мене перекидують мою батарею знову на Харків. Приймали участь в деблокаді Харкова. На цьому фото це була 5 ранку.
Я вам скажу, за день до того було дуже спекотно. От 4 вересня було дуже спекотно. Ми облаштовували свої позиції, ну, чекали контрнаступу нашого. Ми вже всі знали, хто куди буде йти, в кого які задачі були певні. Позвонив до своєї дружини, в 5-й ранку розбудив її. Ми з нею поспілкувалися, попили каву. У нас була традиція по можливості навіть, ну це вже вона була, коли більш лінія фронту стала. Ми з нею завжди зізвонювалися, коли у мене був вільний час по можливості, і пили з нею каву. Ну, вона мені каже, скинь мені свою фотографію. І все, я сфотографував, скинув і переслав їй. Десь була 5:30. Ми відкрили вогонь, і я вам скажу, ми досить швидко почали йти вперед. Перше населені пункти, які були у нас на шляху, які ми проїжджали, це була суцільна розруха. Ці цивільні, які там залишалися, вони були, на мій погляд, дуже як людей пригнічують. По-друге, ми заходили на їхні позиції, займали. Це перші наші переміщення. Ми ставали на їхні позиції, і там був дуже великий сморід від трупів. Не завжди вони забирали своїх солдат, там, як вони там, я не знаю, як бойців, як вони на них говорять. І ми зупинились по річці Оскіл, це Куп'янськ, Сватово. Можливо б і далі можна було піти іменно на цій ось волні. Ну, як мені здається, просто не вистачило нам живої сили. Я одружений, в мене є чарівна дружина, кохана. Є двоє діточок. Це син і донька, яких я дуже сильно люблю. І мені здається, що це завдяки їхній підтримці вийшло досягнути того, що зараз воно є. Я хотів би, щоб мої діти не цуралися того, що вони носять прізвище свого батька просто. Щоб вони знали, що їхній батько не заховався десь, знаєте, під час повномасштабного вторгнення десь за границею в Польщі, щоб він не покинув свою землю, щоб він не покинув свою сім'ю. Дійсно пішов захищати рідний дім. І щоб мої діти, внуки, правнуки про це пам'ятали.